Вечеря на свободі. Відверті розмови на вільні теми. На радіо Свобода ФМ. Вітаю, в студії Олександр Соломаха з «Вечері на свободі». Сьогодні ефір особливий, його тема, як ніколи, близька до назви нашої передачі. Адже говоримо сьогодні з нашими гостями про свободу і рабство. На ефір до нас завітала відома чернівський психолог, тренер і просто чарівна жінка Інна Чистенко. Вітаю вас, пані Інна. Вітаю, дякую. І художній керівник і диригент академічного камерного хору імені Дмитра Бортнянського Чернівського обласного філармонійного центру Іван Богданов. Вітаю. Вітаю, колего. Для радіослухачів хочу зазначити, що присутність в нашій студії психолога і музиканта не випадкова. Адже саме ці дві особи причетні до постановки на сцені філармонійного центру музично-театралізованого проєкту «Welcome to Rhapsody» або «Ласкаво просимо до рабства». Така от цікава назва. Мені, на відміну від багатьох, хто хотів потрапити на це дійство, повезло. А багато хто не потрапив, адже на квитки вже за кілька днів придбати було просто неможливо. Тому я от тішуся з цим. І особливо будемо в цій передачі говорити про певну специфіку цього спектаклю музичного. І щоб всі слухачі знали, що я на цьому спектаклі був, тому я, можливо, буду знати дещо більше. І провокувати на своїми питаннями своїх гостей на якусь більш глибшу відповідь, якщо ви погоджуєтесь. Це цікаво, да. Так, отже, «Welcome to Rhapsody» став приводом для нашої розмови про свободу і несвободу. Адже антонімом, напевно, слова «рабство» є свобода. Почнемо з цього. Пане Іване, очолюваний академічний хор імені Бортнянського, трошки з історії почнемо. Ви його очолюєте близько 10 років, якщо я не помиляюся. І це експеримент, а ви в усіх своїх інтерв'ю, певним чином, називаєте це перформансом, експериментом, якоюсь такою дією, яка не зовсім властива, можливо, класичного розуміння, що таке є хор. Але я знаю, що це, в принципі, третій такий експеримент за останній рік, два. У 17-му році була «Попелюшка», наскільки я пам'ятаю. І ще було... Була Аліса. Аліса в країні Аліса чудес. Країні чудес, да. Так, англійською мовою повністю була. Так, да, це була англійська мова. Але до цього, можу сказати, що у нас ще було Queen 21, це по хітах легендарного гурту Queen, де мені довелося виходити на сцену з живим півнем. Да. І це батько шокувало. Навіть так, така стаття вийшла, що Іван Богданов вийшов на сцену з живим півнем. Але у квітні був ще цікавий дуже проєкт з такою великою рукою на сцені. Це музика інкогніта. І це так само мало дуже великий резонанс серед тих, хто любить ваш колектив. І особливо так само були певним чином і певні різні коментарі, що було зайве, що не зайве. Тобто це був так само експеримент. Експеримент. В принципі, передбачає певні, напевно, якісь плюси і мінуси. Давайте, перше за все, чим будемо поки говорити про свободу і не свободу, про рабство. Що ви думаєте про свою четверту вже спробу, значить, не третю, а четверту спробу зробити якийсь новий експеримент на сцені і в житті хору імені Бортнянського? Вдалося чи ні? Дивіться, це для мене концептуально в плані експерименту, тому що я вважаю, що творчість – це взагалі виклик. Якщо ви подивитеся на те, як сприймали музику Баха, його сучасники, то ви побачите, що вони його дуже сильно критикували через там замалу кількість риторичних фігур в музиці, або за те, що він занадто багато власного стилю туди привносить. Якщо ви почитайте про стиль Моцарта, то ви теж побачите, що Моцарта також критикували. І кого лише не критикували? Рахманінов, коли вперше презентував свій другий фортепіаний концерт в Харкові, а це один з найбільш виконуваних фортепіаних концертів в світі зараз є, то один з критик харківської якоїсь газети написав: безумовно, це цікавий твір, але він настільки складний, що буде його виконувати лише автор. Іване, це означає, що критика в основному йде за те, що хтось щось робить не так, як всі звикли, або те, що відходимо ми від якоїсь уявної норми. Да? Пані, ну ви психолог, і до вас таке питання, що таке норма? І я не знаю, чи мистецтві можна вважати нормою якісь усталені вже принципи, способи втілення якоїсь ідеї?
Ну, взагалі, поняття між нормою і патологією в будь-якій сфері, воно є відносним. Воно залежить від суспільства, від рівня розвитку цивілізації, від часу, від певної субкультури. Те, що для нас, наприклад, з вами навіть от сьогодні ввечері є там, в принципі, нормальним умовно, так, для когось є надзвичайним або навіть, скажімо, таким виключним. І це стосується мистецтва. Більше того, мистецтво, яке, на мою думку, не викликає ніяких емоцій, не торкається якихось внутрішніх переживань, незважаючи на те, чи знак плюс, чи знак мінус, то тоді взагалі це, мабуть, ну, просто якесь дійство, яке відбулося, і люди так повз пройшли, і нічого не помітили. Ну, власне, то і не можна вважати те дійство просто мистецтвом, якщо воно не зачепило, так? Звичайно. Ну, ось ви сьогодні йшли там по вулиці, наприклад, так? От ви можете сказати, що ви пам'ятаєте все і всіх, кого ви зустріли і побачили на шляху на своєму? Ну, ми можемо пам'ятати те, що вибиває нас з певної колії, якісь так. диваки на вулиці саме можуть. Саме так. Пані Інно, ви були одним із фігурантів цього дійства. Ну, як на мене, ви грали саму себе. Фігурантів, як кажете, ніби це було якесь злочин якийсь був. Ні, ну ви провокуєте своїм дійством глядача. От і я називаю її фігурант. Чому? Тому що пані Інна, граючи цього психолога, ви певним чином і провокували глядача, слухача, змушуючи зайти там на сторінку соцмережі, зробити якийсь пост, потім прибрати, хтось слухався, хтось вівся за вами рекомендаціями. От ви не є членом колектива хору, так? А яким чином ви потрапили сюди? І, ну, спочатку все-таки хай пані Інна розкаже, як вона потрапила з її точки зору, а потім як її залучив пан Іван. Ну, насправді, пан Іван мене і залучив, запросив. Це таке у нас навесні ми познайомилися, але, знаєте, коли зустрічаєш непересічну особистість і починаєш спілкуватися, то таке враження формується, що ти людину знаєш дуже давно. І дуже легко з нею співпрацювати, взаємодіяти. І, звичайно, з такими людьми, я дуже ціную таких людей в своєму житті, тому що з ними дуже легко щось разом створювати. І мені надзвичайно приємно було і навіть цікаво, коли мене запросили долучитись до цього експерименту, тому що, на мою думку, і ми з вами вже не вперше зустрічаємось, психологія не має бути кабінетною, вона має бути такою соціальною, суспільною, щоб люди розуміли певні можливості для того, щоб навіть допомогти собі, звернутися, якщо потрібно, за допомогою. Хай навіть таким шляхом. Ви погодилися одразу, чи ви сказали, Іване, дайте мені сценарій, я почитаю, а потім прийму рішення? Я спочатку зразу погодилась, ну, взагалі, от, знаєте, я довіряю внутрішній інтуїції своїй, і я погодилась, потім я перепитала, що ж там буде таке, про всяк випадок, але настільки це було цікаво, тому що спочатку була ідея, потім ця ідея трансформувалася, видозмінювалася, наповнювалася ще якимись підтемами, підтекстами. Було дуже цікаво, тому що для того, щоб мати можливість мені виступити, певні потрібно було розуміти, що ж відбувається на сцені, потрібно було зрозуміти задум, який був у тих, хто створював ключові ці ідеї експерименту, і потім вже, скажімо так, під'єднатися. Іване, помітка на рекламній продукції, до ласкаво просимо в рабство, помітка плюс 16, з'явилася одразу чи ні? Ви... Чи в ході вашого експерименту, і чи не налякала вона одразу була пані Інна? Знаєте, у нас дуже нестандартний був підхід до сценарію з Дмитром Обєдніковим. Коли ми починали робити... Давайте переб'ємо, скажімо, Дмитро Обєдніков був режисером, постановник цього... Класно. Можу сказати, що взагалі у нас таке колегіально було, і ми навіть зараз можемо не згадати, що саме з дійства придумав Обєдніков, чи я, чи хто щось з хору щось таке своє вніс. Але ми, коли починали робити перший епізод, там у нас дійство було з 5 епізодів, то ми мали лише канву. І потім ця канва з кожною репетицією
змінювалося так, і якісь подробиці з'являлися в цій канві. І коли ми зрозуміли, що на сцені повинна бути імітація крові і імітація насильства, то ми зрозуміли, що цю аудиторію треба обмежити. Тому що коли... І все ж таки це обмеження не зовсім подіяло, бо хтось все ж таки прийшов з дітьми. Ми не стояли там, паспорти нікого не питали. Ось, і хтось... Вони писали мені, я сказав, що це для дорослих. Вони сказали, у мене доросла дитина, їй 11 років, вона все зрозуміє. Я не думаю, що вони зрозуміли. І тому треба більш якось, знаєте, більш уважніше ставитися до цих позначок на афішах. І пані Інну це зовсім не збентежило і не турбувало. Вона ж зрозуміла, що буде серйозно. Дійство. На початку вистави вийшли на сцену і сказали, що я нагадую, що це є постановка 16+, тут є діти, тобто вони мають батьки усвідомлювати, що роблять тут діти, якщо це когось психологічно травмує, краще покинути зал до початку. Так? Я був в залі, я не бачив, щоб хоч одна людина вийшла з цього приміщення. Пані Інно, ви були тоді ще не на сцені, десь за кулісами, спостерігали за тим. Коли от пан Іван звертався до аудиторії і почав нагнітати певним чином ситуацію, хоча у соціальних мережах, в рекламі, вона вже кипіла, і всі хотіли вже, нарешті ж побачити те, що буде. От що ви спостерігали за публікою, що ви бачили? Чи не бентежило це вас в свою чергу, тому що ви мали вийти на сцену і щось їм говорити? Чи вважали, що публіка, яка прийшла, вона вже готова сприймати те, що їй пообіцяли, хоча до кінця ніхто не знав, що воно буде? Цікаве запитання, пане Олександре, тому що, по-перше, люди були вже настільки зацікавлені, як ви сказали, що вони вже були готові, і, мабуть, такий момент навіть очікування, але дуже важко було зрозуміти. Іван дуже класний такий піарщик був, і підтримка була дуже інформаційна. До речі, ваш пост я читала, він навіть мене зацікавив. Я прийшла на це дійство, прочитавши ваш допис, я вам дякую. Тому люди були зацікавлені. А інтерес – це ж взагалі таке стан, коли який рухає людиною, і певні обмеження тоді не діють. Для мене було нецікаво те, що спочатку я мала грати себе, потім, умовно грати, потім ми вигадали певний образ, тому що психолог, який був на сцені, це був психолог такий, знаєте, досить холодний, прагматичний. Більш академічний, мені академічний, здалося, такий, науковий. Навіть надмірний. Такий от. А мені так важко це було, тому що я гуманіст. І я настільки мене захоплює людська природа людської психіки, переживань, що... Першу частинку я прочитала так більш прохолодно. Але потім захотілося трошки додати тепла. Я вирішила, що щось в мене зі сцени ж мене не поженуть. Відіватися так. Тому я собі дозволила трошки пожартувати і трошки так з залом пограти. Але от я дивилася, тому що я бачила очі Івана, він був поряд. А потім іще Дмитро Бєдніков, він в перерві зазирнув за куліси. І вони мене підтримали. Тобто, знаєте, це в цьому також дуже такий творчий процес, коли є розуміння. Коли процес навіть інколи, це ж експеримент, він відбудовується просто під час самого експерименту. Тобто внутрішньо я також дозволила собі певний експеримент відчути себе спочатку таким холодним експертом, потім дозволила трошки більше тепла. Але ідея була в тому, щоб, можливо, задати запитання, які люди знають. Але задати їх так, на тлі оцих надмірних емоцій, переживань, тому що музика надзвичайна була, і щоб воно настільки, як склалося певний пазл. І хтось відгукнувся на музику, хтось відгукнувся на мої слова, хтось відгукнувся на образи, які були створені. І кожен отримав певний такий дотик до того, що відбувалося. Пане Іване, тут Інна дуже гарно сказала, що був певний дотик до того, що відбувалося, в кожного свій, напевно, так? Можливо, когось музика більше зачепила, можливо, спіч Інни, яка грала, як вона сказала, себе, а потім не себе, тобто психолога, кожного щось могло зачепити.
І разом з тим ви сказали, що це колективний в певній мірі труд, тому що від ідеї потім вона доповнювалася багатьма рішеннями. Артисти доповнювали, режисер доповнювали, музиканти доповнювали, всі доповнювали. Глядачі десь писали, можливо, щось доповнювали. І все. Ви досягли того синергетичного ефекту, можливо, який очікували об'єднання цих всіх ідей? Чи, можливо, б сьогодні ви щось би зробили інакше з того, що вийшло? Щось поміняли кардинально, щось доповнили? Мене як глядача, впевнено, в першу чергу цікавить це, адже у мене своє є враження, так, в певній мірі. А в батька ідеї, яким ви є, напевно, він влюблюється в свою дитину, в свій твір. Можливо, він сліпо на це дивиться, можливо, навпаки, більш критично. Ну, знаєте, я б точно не повторював так само, як воно було, тому що я просто на це не здатний. Це одночасно і добре, це одночасно таке маленьке прокляття, тому що я чи то концерт, чи то тренінг, я кожного разу, коли його повторюю, я переробляю. Тому що в мене, якщо вже одна ще ідея з'явилася нова, я не можу її просто відштовхнути. І, власне, щось обов'язково було іншим. З точки зору того, чи була ця синергія зі слухачем, я можу сказати, що був резонанс зі слухачем. І можу сказати, що мені сподобалося особливо, це те, що відгуки, про які я питав людей зі сцени, ще сказав, що я хотів би побачити фідбек в Фейсбуці, так, зворотній зв'язок, вони почали приходити ввечері в неділю. Хоча в суботу була вистава, ввечері в неділю, в понеділок, в вівторок, середу і сьогодні в четвер ще вранці мені написали щось про наше рабство. Я думаю, що це дуже, це дуже мене тішить, тому що, власне, ми хотіли зачепити не тільки естетичну складову, так, особистості, але, власне, для цього Інна Чистенко була з нами, для того, щоб підключити душу, підключити інтелект. І ось можливо, хтось не зрозумів нашої цієї задумки. Але я ж сказав на самому початку, що це експеримент, у якої немає жанрових рамок. Тому що раніше ніхто такого не робив. І коли хтось каже, от цього не треба було робити, це в вашому якомусь представленні не треба було робити, а ми просто зробили експеримент. Власне, у нас велику таку долю часу ми віддали ударним інструментам, що були розташовані на балконі, це і студія «Асоль». Це для людей було дуже незвично. Але хто зміг переключитися на це аудіальне сприйняття світу, аудіальне сприйняття тих проблем, які ми підіймаємо, той щось отримав від цього. А хто порівнював наш експеримент з якимось кліше, от того не збіглося це порівняння, звісно, так. Хоча, як мені, наприклад, здається, я перепрошую, пане Іване, що навіть якщо хтось порівнює і робить позитивний висновок не на користь, скажімо, вашого експерименту, то це свідчення все одно, що він дивився, він щось аналізував і зробив для себе якісь внутрішні висновки, що, власне, вам теж, напевно, як автору ідеї, як натхненнику цьому, це дуже добре. Пані Інна, що ви добавите? Я з вами погоджуюсь, тому що кожен хоче відчути себе експертом. Що він щось розуміє. А є навіть ті, хто хочуть донести цю думку. І це настільки класно, тому що людина починає шукати. Але коли вона шукає, вона починає з чого? Із схожого. Це, скажімо, специфіка нашого мислення. Мозок каже, слухай, давай економити енергію. І ми відразу шукаємо шаблони і намагаємося втиснути. А коли ми їх не знаходимо, або ми відчуваємо таке роздратування, не знайшов. Або ми намагаємось тоді пояснити це з точки зору того, що це, там, скажімо, один аспект звідти, інший звідти, третій звідти. Тобто все одно людина шукає через схоже. Відмінності, це завжди так. Згадаємо казочку «Гадке каченя». Відмінності завжди турбують людей. Колеги, скільки б ми не говорили слово «халва», в роті случай не стане. Я знаю, що ви прийшли не з порожніми руками, і ми можемо запропонувати нашим радіослухачам фрагмент із театралізованої музичної вистави «Welcome to Rapstown».
Пане Іване, що ми можемо слухати з вами зараз? Давайте послухаємо один із спірічуелців. Повертаємося до студії. Я нагадую, що нашими гостями «Вечері на свободі» є чернігівський психолог Інна Чистенка та художній керівник і диригент академічного камерного хору імені Дмитра Бортнянського Чернігівського обласного філармонійного центру Іван Богданов. Панове, до вас таке питання спільне, хто перше почне, хто ні. От існує думка така розповсюджена, що мистецтво може лікувати. От якщо підходити як констатація, що це дійсно так, от чи можливо, що після нашого цього перформансу, який ви влаштували, хтось буде вилікований або когось ще змусить задуматись над якимись хворобами? Чи так би мовити, от людина, людина залишиться при своїх якихось стереотипах, своїх знаннях, що робить її рабом якихось залежностей. Да? От як перевірити, от як ви, як психолог, якими індикаторами можете зрозуміти, що людина все-таки отримала якусь користь від того, що вона почула, побачила? Мистецтво і музика, воно взагалі лікує. На сьогоднішній день арт-терапія – це один з ключових напрямків терапії взагалі в світі, тому що люди, вони ніби втрачають певні аспекти реальності. І саме мистецтво дозволяє їх відновити, наповнити себе, проопрацювати ті теми, які людина б свідомо, можливо, навіть не опрацювала, не дозволила б собі.
І коли відбувався експеримент, то вже навіть на посттокінгу були запитання, які стосувалися того, що настільки сколихнуло, що запити лунали, що щось внутрішньо змінилося, є переживання навіть за те, що люди бачили на сцені. Тобто їм відгукнулося, і вони навіть про це говорили. Потім мені ще приват писали, що ну, ви поставили такі питання, і що я тепер міркую, людина пише, що виявляється рабство, це було таке абстрактне слово, а тепер я зрозуміла або зрозумів з того, що ви говорили, з того, що я побачила або побачив і відчув, що це так близько, що це так про мене, і що тепер робити? І відповідь моя полягала в тому, що людина має осмислити. Це не обов'язково, що треба йти відразу до психолога. Якщо інсайт, то це 50% вирішення питання. 50% – це що я буду з ним робити. Ви знаєте, мені здається, що українці – це нація, яка щохвилини отримує інсайти. Але що робити – це ключовий такий аспект. І виходячи з того, що люди потім писали такі глибокі дописи філософські, ви знаєте, екзистенціальний такий компонент переживання, він відбувся. І це настільки тішить. Пане Іване, під час всієї вистави рефреном проходила така думка, що рабами нас роблять страхи. Багато. В чому, і от чого боїться Богдано? В чому він раб? Я як людина, я, звісно, чогось боюся, але я не хотів би зараз це відкривати слухачам. Ви вимагали від публіки відвертості, можливо, десь привідкрити двері в свою душу. Так, звичайно. Я вимагав від публіки розкрити свою душу, але я не вимагав, щоб вони написали, чого саме вони бояться. Я думаю, що це дуже така приватна взагалі тема. Ну і ось якщо б ми були з Інною вдвох, без вас, я, можливо, ще сказав би. А тут ще з нами присутні безліч, я так розумію, аудіослухачів. І ось тому я лишу це для себе. Пані Інно, я вам відвертість вашого колеги. А я вам зараз запропоную згадати момент, коли я перераховувала страхи, які можуть бути, і висвітлювала випадково людей в залі, хоча, до речі, вони потім казали, що, ви уявляєте, співпало, ну, в декого. І коли я говорила про страх, що не сприймуть ідею, я попросила, пам'ятаєте, от навести світло. Я підводив, до речі, до цієї відповіді. Тому що мені здається, що митець, і ви праві, метафору використовували ви сьогодні, що це як дитина, його такий твір, він завжди переживає, як сприймуть, навіть коли про це не говорить. Але це з одного боку. А з іншого, хочете, я вам скажу те, чого не було на рабстві? Давайте, будь ласка, тут і зібрали. Ексклюзив такий. Тому все одно страх – це ресурс. Спонукає до дії, так? Абсолютно. І режисер мені не дозволив цього говорити на виставі, тому я кажу на свободі. Ну, ми зараз знаходимося на свободі FM, це наша радіостанція, де є для кожного можливість висказати свою думку, яка насправді у нього є. Так, можна я трошки про лікування скажу, про те, що чим лікує мистецтво? Почнемо терапію прямо зараз. Справа в тому, що на моє глибоке переконання, мистецтво – це не тільки те, що є на сцені, що людина чує, що людина бачить. Знову ж таки, як закінчився наш експеримент, це коли людина встала, яка вона не могла, ну, чи видавала, що вона не може ходити. І сказала, що експеримент «Welcome to рабство» переходить в свою активну фазу, коли ви понесете віруси наших ідей до себе додому. І для мене мистецтво – це, перш за все, те, що відбувається всередині слухача, всередині глядача. Адже якщо ми покажемо, скажімо, ну, таке полотно, як Мона Ліза, якомусь австралійському аборигенові, це не буде для нього мистецтво, тому що воно ніяк не вплине на нього. А ось якщо людина готова для того, на те, щоб до неї хтось впливав, тоді вона отримує мистецтво. Супер. І вона може і лікувати, вона може ще щось робити. Але це вже
інша справа, інша річ. Супер. А от є така річ, от Довлатов колись пригадував, відомий російський письменник, він казав, що от йому доводилося, починав він творити в радянській дійсності, в совку, як зараз говорять, де було там КДБ, де там могли там профспілки, там всякі там різні структури, які хто завгодно міг спілкувати. Да? Да, угу. І двірником, ким завгодно було. Тобто, і потім в нього брали інтерв'ю, вже як він був в Сполучених Штатах Америки. І він тоді говорив, що в умовах несвободи, чомусь так, що йому писалося набагато легше. Тому що, ну, начебто, бажання внутрішньої свободи сублімувалося і переходило через перо в якісь тексти. Тобто, чи дійсно, можливо, довжина ланцюга є визначально, ви розумієте про що, чим довший ланцюг, тим більше, начебто, свобода, але він все одно є і існує. Він є якимось головним чинником для того, щоб людина суб'єктивно відчувала себе більш вільною чи менш вільною. От що для вас, можливо, є цим ланцюгом, який мірилом вашої свободи творчості? Ну, я думаю, що творчість проти – це взагалі це набагато простіше, ніж творчість за. Коли ти твориш проти когось, коли ти твориш проти якихось, ну, факторів, так, таких як влада чи ще щось, соціум, то це, ну, це набагато простіше, ніж коли ти ставиш собі ціль, за ціль зробити щось, в принципі, не відштовхуючись від цього проти. Тому, власне, коли дракона вбив, да, ти сам стаєш драконом потім для себе. Людині потрібні дракони для того, щоб вони щось робили. Дракони гуртують людей, чи не так? Набагато простіше згуртувати людей, коли є дракон, ніж коли його немає. Пані, на що робити, якщо ми хочемо вбити дракона, а виявляється, без нього творити дуже важко? Ну, завжди ж є... Інший дракон. Інший дракон. І завжди є сама по собі ситуація будь-яка, вона є нейтральною. А знак мінус чи плюс ми ставимо самостійно, тому це наша інтерпретація. Стосовно того, що говорив Довлатов, це питання того, що сила ж дії викликає силу протидії. В умовах, коли потрібно обирати сторону, коли є стрес, людина швидше приймає рішення. Вона чіткіше має визначити свою позицію, вона має реагувати, тому що загострюються от її відчуття. І якщо вже говорити про порівняння, скажімо, емоційного стану, то кількість людей, у яких депресія, на Заході набагато більша. Хоча здавалося б, що там, ну, з точки зору там економіки, з точки зору соціального благополуччя, там ситуація, можливо, хтось вважає, що краще. Тому відокремити, от, викристалізувати в собі щось, можливо, лише тоді, коли є певні умови. Висловити точку зору, або виступити, або прийняти рішення, або ж якийсь чинок здійснити, коли є певне напруження. Під час дійства були такі умовні 5 офісних днів, так? І кожен з цих днів був присвячений певному рабству, ну, скажімо, там залежність від керівника, який тобі ставить погані оцінки, там позитивні оцінки, ти залежиш від того, як він на тебе подивиться, там залежність від матеріальної якоїсь вигоди життєвої. Ну, напевно, їх більше, а ви просто обрали саме ці 5 офісних днів і їх змоделювали, так? Але, напевно, що рабство буває не лише якесь те, яке нас... Ну, життєві обставини, напевно, якусь соціальну роль вводять, і ми попадаємо туди навіть якось несподівано для себе. А є свідоме рабство, коли людина залежить від своїх коханих, від своїх дітей, від своїх якихось батьківських обов'язків. Як, можливо, не стати заручником оцього солодкого рабства, напевно, да, яке, можливо, для когось є стримуючим для
такого творчого розвитку. Адже є такі приклади, коли людина, яка знаходить сім'ю, яка знаходить реалізацію в хороших стосунках, вона перестає творити. От мені просто цікава думка психолога, а потім вас як артиста. Чи були такі випадки у вашому творчому житті, коли людина, яка подавала гарні творчі, можливо, надії, знаходячи себе в якійсь сім'ї, в роботі, вона губила ту творчу іскру, яка в неї була? Спочатку, пані Інна, як ви думаєте? Цікаво дуже, тому що насправді, коли ми говоримо про те, що митець має бути голодним, правильно я зрозуміла? Ну, є така розхожа думка. Так. Можна їх запитати, чи хотіли б митці таку формулу мати. Я думаю, що на початку творчого шляху, на початку пошукової активності, будь-хто, хто має мету реалізувати себе, він завжди активний. А якщо людина потім втрачає орієнтири, вона розслабляється. Безумовно, тут декілька аспектів ви торкнулись, коли рольові моменти, вони перехрещуються. Тобто рольові. Я митець, я, там, наприклад, чоловік або дружина, яка роль буде головнішою сьогодні. Але поєднання, на мою думку, можливе. І поєднання це може бути досить гармонійним, тому що коли, скажімо, твори, які написані або змодельовані, коли людині погано, вони несуть таку саму ідею, розумієте? Ідею руйнування, можна подивитися просто на картини і зрозуміти, що їх малювала людина, якій було погано. І відгукуються ці твори також тим, кому погано. А коли в людини все добре, коли в неї душа співає, коли вона любить світ, який навколо неї, то вона ж буде створювати що? Те саме, те, що прославляє життя. І тоді вона це транслює, і тоді це відгукується. Але питання тоді, якщо ми беремо соціум, глядача в цілому, на що більшість глядачів звертає увагу? Це вже навіть питання такого маркетингового дослідження. Тому що якщо люди більше реагують, скажімо, на такі творчість, яка через страждання, через лише негатив, через іще щось, то це про що говорить? Про тенденції в суспільстві. Тобто мистецтво, воно з одного боку воно веде за собою, а з іншого воно ж відображає, тому що воно все одно орієнтується на глядача, який прийде. Ну, ваша версія, пане Івана, солодке рабство і приклади з вашого, можливо, творчого життя були такі? Дивіться, я згоден з тим, що митець повинен бути голодним, але для цього достатньо просто не обідати в день, коли ти диригуєш або ти співаєш. Все дуже просто. Все дуже просто. А ще я вважаю, що голодним повинні бути політики. Обов'язково вся вертикаль від президента до найменших мерів. Ну, вони всі повинні бути голодні. І коли вони будуть голодні, у нас буде зовсім інші рішення прийматися. І вони вже повинні бути голодні в тому сенсі, в якому цей, власне, афоризм цей і придуманий. Стосовно того, чи зміняють люди мистецтво на якісь інші речі, звісно, що міняють. Знову ж таки, як Інна сказала, що для тебе важливіше, бути гарним батьком чи гарним митцем? Звісно, що всі вибирають бути гарним батьком, чи майже всі. І коли мистецтво перестає приносити матеріальні якісь блага, так, людина обирає якийсь інший шлях. Це дуже багато, дуже зараз такий розповсюджений сценарій. Людина закінчує навіть консерваторію, куди дуже непросто поступити, чи навіть аспірантуру, і потім повністю міняє сферу свого життя. Ось, власне, про це. Про солодке рабство. Я думаю, що якщо дві автентичні особистості, які усвідомлюють свої потреби, сходяться в союзі, то їм нічого не загрожує, насправді. Коли ти виходиш із своїх потреб, і людина розуміє твої потреби, і ти розумієш потреби цієї людини, вона ніколи на ці потреби не наступить. І вона ніколи не зробить тебе рабом, бо їй це не потрібно. І тобі не потрібно. Пані Інно, я бачу, хочете доповнити. Я хочу захистити чиновників. Можна? Навіть так. А вони різні є, до речі. Чому так на всіх чиновників? А чого? Я не сказав про них нічого поганого. Ми так зрозуміли. Я сказав, що вони повинні бути голодні. А вони мають, мабуть, бути голодні на ідеї.
Так само, як і митці. Але мені є дуже багато чиновників, я не в протидію. Я інший ракурс, які допомагають, і інколи мені навіть, от як, скажімо, з психологічної навіть точки зору, я розумію, що переживаю дуже велике навантаження. Тому я думаю, що їм потрібна творчість, долучення до творчості, до мистецтва також. Це розширює ті кордони мислення. Тому що, з одного боку, чиновник має бути, ну, це так, можливо, навіть не для запису, більше наша розмова. Чиновник, з одного боку, він має дотримуватися певних меж, норм. Але з іншого боку, що надихає чиновника? Чи ж не мистецтво, чи ж не творчість? І от відчуття голоду, це відчуття може бути емоційним, пошуковим таким, яке веде за собою, для того, щоб насититись, але ж людина як влаштована? Сьогодні ми з вами пообідали, завтра знову хочемо обідати. І це, мабуть, прекрасно, тому що пошук ніколи не припиняється. Ви знаєте, передача наша добігає кінця, але хотілося б таке питання для вас. От Поль Сартр, французький філософ, він говорив, що людина – це є якийсь зміст, модель, яку вона сама себе наповнює. Тобто людина є та, яку вона себе ліпить і робить. От Богданов, Чистенко, от кого ви себе зараз з себе робите, ліпите, що ви хочете від життя кожен? Почнемо з Богданова. Сарт – це був такий темна така була особистість в якомусь сенсі. Я взагалі зараз не зовсім вірю в те, що особистість існує. Я вірю в те, що є якісь властиві мені риси, які в даний момент, в контексті даної ситуації, я проявляю. І у мене є певні обмеження, звісно, які я сам собі зробив, або які історично, чи ще якось, ну, ментально вони є. Чому мені хотілося? Ну, найперше, мені хотілося б, щоб наше місто і далі прогресувало. Щоб воно прогресувало у всіх напрямках. Я бачу, що зараз народжується такий креативний клас. Цей клас народжується на арт-завтраках, цей клас народжується в філармонійному центрі, на тренінгах, які зараз стаються більше і більше, більш цікавими. Ось. І це дуже для мене, це дуже мене тішить, тому що я знаю, що людина неспокійна така, в гарному сенсі неспокійна, вона буде рухати суспільство вперед. Тому я думаю, що Чернігів на вірному шляху, я дуже вболіваю за своє місто, я тут свідомо лишився, не тому, що в мене не було вибору, я просто, для мене щастя ходити цими вулицями. Ось. І я, власне, вболіваю ось за це. Пані Інно, в пошуках якої особистості знаходитесь ви зараз? Щасливої. Супер відповідь. Я думаю, що навіть коментувати тут не потрібно. Але перед тим, як все-таки попрощатися, давайте послухаємо ще фрагмент композиції із театралізованої вистави «Welcome to рабство», пане Іване. Так, давайте послухаємо. Jericho, Joshua,
Що ж, колеги, ми прослухали чудовий фрагмент із театралізованої вистави «Велкоме і нравство». І я хочу перед тим, як попрощатися, хочу нагадати, що нашими гостями були дві чудові людини. Це психолог Інна Чистенко і диригент, керівник академічного хору імені Бортнянського Чернігівського обласного філармонійного центру Іван Богданов. На завершення, панове, по одному реченню, побажання нашим слухачам, що варто зробити, щоб позбавитися рабства? Пані Інна. Розуміти, що ми маємо думки, але це не всі ми. Ми маємо тіло, але ж все одно це не всі ми. Ми маємо переживання, маємо уявлення, настанови, речі, але все одно це не всі ми. То хто ж тоді ми? Які ми? Я бажаю кожному зрозуміти і знайти відповідь на це питання. І, пане Іване, ваш спіч. Я хотів би побажати всім, щоб ми всі були жадібні до креативу, жадібні до краси, поглинали і хотіли ще більше, більше, більше нового, красивого. І це, я думаю, робить нас більш щасливими. Що ж, колеги, знайдемо красу, знайдемо щастя і будемо слухати «Свобода FM». Всього найкраще, друзі. До побачення. Відверті розмови на вільні теми у програмі «Вечеря на свободі». Тричі на тиждень. У понеділок, середу і п'ятницю о 18:00. На радіо «Свобода FM».